Я і через 25 років після смерті. Що очі живляться тільки людською кров'ю. Архідіцезіальна конгрегація духовенства та богопосвячених осіб відбулася 6 червня на території Львівської вищої духовної семінарії в Брюховичах. На запрошення архієпископа М'ячеслава Мокшицького зі словом до присутніх звернувся директор Науково-дослідного інституту епідеміології та гігієни професор Борис Кузьмінов, який пригадав сторінки наукового життя видатного епідеміолога 20-го століття, отця Львівської архідіецезії Генріха Мосінга. Доктор Генріх Мосінг був не лише талановитим вченим, який брав безпосередню участь у створенні вакцини від черепного тифу, він був ще й священником і впродовж багатьох років провадив підпільну місіонерську та душпастерську діяльність через переслідування релігії комуністичним режимом. Після конференції присутні єпископи разом із священниками та міністрантами, які приїхали на 15-й архідіцезіальний день міністранта, урочисто переживали Євхаристію, під час якої особливо дякували Богові за дар життя та просили про святі і численні покликання до священничого та монашого життя, а також про довгоочікуваний мир в Україні. Проповідь до присутніх проголосили неопресвітери отець Петро Демій та отець Роберто Подольський. Святу месу за вівтарем очолили архієпископ Львівський М'ячеслав Мокшицький, єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава та єпископ-емерит Мар'ян Бучик у співслужінні із ректором семінарії отцем прилатом Петром Бжеським та священниками архідіецезії. Після святої меси на зібранні духовенства було обговорено поточні організаційні справи архідіецезії. Зокрема, архієпископ М'ячеслав Мокшицький подякував духовенству та богопосвяченим особам за добру співпрацю та швидку координацію у служінні людям найбільш потребуючим, а також жертвам війни в Україні. Ми можемо сьогодні відчувати великий недосвід вміння виразити те, що Господь до нас говорить. А особливо вміння того, чи вміємо ми почути те, що до нас Господь говорить. Ваше Високопреосвященство, отче архієпископи, екселенції, брати в священстві, брати і сестри в монашестві, а особливо ви, дорога молода, які віддали свої серця на службу Богові. В особливий спосіб для вас це є сьогодні радісний день, тому що ви не тільки приїжджаєте сюди і маєте можливість молитися разом, але ви маєте можливість засвідчити, що ваша служба не є даремною, що ваша служба є потрібною, а в особливий спосіб, що ваша служба є євангелізаційною.